Вітання вам, матусі! Ну ось, знову кашель. Останнім часом, особливо в холодний період року, ця проблема турбує нас доволі часто. Пам'ятаю, коли доня була зовсім крихіткою, я страшенно боялася її кашлю. Відразу панікувала, бігла до аптеки і просто губилася серед розмаїття препаратів від кашлю для дітей. Втім, педіатри кажуть, що кашель – то не хвороба, а всього лише один з її симптомів. То чи потрібно лікувати кашель? І якщо так, то як це робити правильно? Поговоримо. Що таке кашель і чи потрібно його лікувати? Ми кашель лікуємо, якщо він є сухий. Якщо він є мокрий і відкашлюючий, стараємося більше пити і менше тих лікарств давати. Кашель – це не хвороба, а захисний механізм. Це той процес, який нам допомагає звільнитися від хвороб. В більшості випадків ми не маємо його лікувати. Ми просто маємо допомогти йому, скажімо, справитися з тим захворюванням. Чому виникає кашель? Вірус, якийсь страшний збудник, може іншого бактерійного характеру, попадає в нас в дихальні шляхи, і організм хоче його виштовхнути, позбутися. Наслідок попадання цього вірусу, будемо говорити так, як найбільшої причини кашлю, легені починають, в бронхах виробляється слиз. Він хоче його волікти і допомогти, щоб він вийшов назовні. І тоді з'являється кашель, який нам допомагає з тим справити. Коли кашель свідчить про серйозні захворювання? Є такі захворювання, наприклад, як кашлюк. Коли кашель є важкий, виснажливий і в нас немає інакшої ради, ніж дитині допомогти, і даються протикашльові препарати. Але все-таки це рідкі випадки. В більшості всіх захворювань, які супроводжуються кашлем, вони є внаслідок якоїсь респіраторної вірусної інфекції. Коли кашель є безпечним для дитини? У нас, дякувати Богу, нічого такого сильного не було. Але так давали якісь капельки або сиропчики, такі, щоб були без всяких добавок, без смаків різних, такі простіші. Було те, що прописує лікар. Є сухий, вологий кашель. Тобто, якщо дитинка є здорова, скажімо, має гарний здоровий фон, має гарний вологий кашель, гарно все відкашлює, то постає логічне питання, чи його взагалі доцільно лікувати. Нехай організм сам собі з тим справляється, дитинка викашляла і забула цю проблему. У яких випадках треба лікувати кашель? Коли сухий, без лікарств не обходиться, бо деколи кашель може сісти нижче на груди і тоді прийдеться давати антибіотик. Ситуація, коли організм не може собі дати з тим ради, коли дійсно то в'язке харкотиння, коли кашель є сухий, тоді треба лікувати. Але лікувати ви самі цього не можете робити. Це має тільки вирішити лікар. Кашель – це така дійсна проблема, яку треба слухати обов'язково. Ви самі не можете вирішити це питання, особливо дітей до року. Затягувати і самолікування, воно не є добрим, тому що може призвести до тяжких наслідків. Тому що як ми б ще почекали вдома, вряд ли, щоб то так обійшлося нам, як зараз. Які помилки роблять батьки, намагаючись допомогти дитині впоратись з кашлем? Саме більша проблема – це інтернет. Ніхто не хоче йти до лікаря, це складно, час і деякі інші моменти. Всі відкривають інтернет, всі зараз дуже освічені, починають читати. І вибрати собі хворобу, лікування і все решта. Це неправильно. Інша проблема – всі гуляють гарно з візочками в парку, на площадках, мами між собою говорять, діляться своїм досвідом. У мене, кажуть, таке саме було, рекомендують якісь препарати. Це теж неправильно. Якщо, скажімо, така ситуація, мама інтернет не читала, з коліжанками не говорила, йде в аптеку. І каже до провізора, прошу мені дати щось від кашлю. Провізор на свій вибір, все-таки має якусь медичну освіту і пропонує. Але це теж неправильно. Коли кашель дитини повинен занепокоїти батьків? Спазмуючий кашель, сухий такий, дуже мучить дитину. Дуже гарячка сильна, кашель, і ми вирішили таки звернутися, не чекати, звернутися в лікарню. І дуже добре, що ми це зробили, тому що все-таки пневмонія правостороння, яка тяжко лікується. Кашель, який триває більше тижня, супроводжується поганим самопочуттям дитини, температурою. Може бути висока, може бути і не дуже висока температура. Загальна слабість, пітливість, тут можуть бути серйозні проблеми. Такі навіть на рівні дільничого лікаря деколи і вирішити неможливо. Треба стаціонар, робити рентген, аналізи крові. Є багато серйозних захворювань. Алергічний кашель, наскільки це небезпечно? Проблема нашого, скажімо, суспільства є алергічні кашлі, які не супроводжуються ні температурою, скажімо, не тими катаральними проявами якоїсь вірусної інфекції.
Це теж питання до алергологів. Алергія – це проблема нашого суспільства, дітей. І, на жаль, є таке поняття, я думаю, дуже часто батьки чули такий діагноз, як обструктивний бронхіт. Більшість з них взагалі не розуміє, що це означає, але це таке одне з наслідок алергізації наших діток. То коли звужується просвіт бронхів, і відповідно той слиз разом з тими збудниками не може вийти, і відповідно так само це ускладнює дихання, повітря не може ходити по таких бронхах. Чи ефективні народні методи у лікуванні кашлю? Всі дуже пропонують різні натирання, компреси від картоплі до бурсучого жиру чи ще якоїсь там бідної тваринки. Ви розумієте? І дуже часто в дітей до року ці, власне, втручання призводять до обструктивних бронхітів. І та дитина через пару годин вже опиняється в нас в лікарні. Цього робити категорично не можна. Я не проти народних методів лікування, проти фітотерапії. Але все-таки рахуйте, що навіть будь-яка стервація все рівно є лік. Вся фармація пішла з народної медицини. І є такий дуже мудрий вислів, що лік від яду відрізняє тільки його доза. Ви можете навіть, скажімо, звичайною травою зробити проблему собі, якщо її неправильно дозувати. Калина, малина, і мід треба обережно, то не знати, чи ваша дитина на то не зреагує. Якщо ви впевнені, що вона до того часу вживала ці напої, все було гаразд, можете їх застосовувати. Як допомогти дитині впоратись з кашлем? Єдиний лік, який може застосовувати батьки, який є цінний, напевно, найкращий, що допомагає, я вам такий відкрию секрет, в лікуванні кашлю, в більшості дитячих хворіб, який є безкоштовний, який мама може використовувати без назначення лікаря, це вода. Та як допомагає вода в цій ситуації, не допомагає нічого, тому що все-таки і виводяться токсини, і розріджується харкотиння, і дитині ви ніколи тим не зашкодите. От ви можете його застосовувати в дуже великій кількості. Але в дуже багатьох випадках сидіти дитину ложечкою поїти батькам ліньки. Оце є праця, і вони дуже хочуть мати таку чарівну золоту таблетку. Випив і все забув. На жаль, так не буває. Здоров'я – це праця наша. Чи існує профілактика кашлю? Як захистити дитину? Профілактики такого кашлю немає, бо ми вже то вияснили, що це наш захист, що ми від чогось хочемо позбутися, організм – це є захисна реакція. Ми можемо захистити в деякій мірі від дітей, скажімо, від таких частих респіраторних вірусних захворювань. Якщо ви бачите, що ваші знайомі чи десь в садочку дуже багато хворих дітей, ви можете їх ізолювати. Але такого засобу, щоб абсолютно себе ізолювали, це неможливо. Тут треба жити в вакуумі, напевно. Але не є вже так погано, дитина найчасто хворіє, тому що все-таки вона тренує імунітет свій. Фахівці кажуть, що лікування кашлю – це як косметичний ремонт. Ти ніби і замазав, і підфарбував, але основна проблема рано чи пізно таки дасть про себе знати. Пильнуйте своїх дітей, і нехай кожен ваш похід до лікаря з дитям під серцем чи поруч обов'язково закінчується фразою «Ваша дитина здорова». Па-па! Папа.